Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій дня сьогоднішнього. Засідання міськвиконкому без миколаївського міського голови. Які ж питання розглянули, дивіться далі. В Миколаєві затримали кілера, який вже двічі намагався вбити місцевого приватного підприємця. Докладніше – далі у випуску. Біда в молодій родині з пересадівки на Миколаївщині. Дворічному Єгорці потрібна допомога. Крапля роси на пелюсті хризантеми. У центральній бібліотеці імені Кропивницького звучали японські танки й хоку. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції в зоні проведення АТО. Найбільш активність сил противника була зафіксована на Маріупольському напрямку. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу російсько-терористичні війська 88 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Найбільша кількість обстрілів була зафіксована вчора на Маріупольському напрямку. Центрами вогневого протистояння були Широкине та Водяне, захисників яких ворог обстрілював з артилерійських систем 122-го калібру, зі 120-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Крім того, у Широкиному по морських піхотинцях бив танк та вели вогонь снайпери. Також ворог обстрілював зі 120-мм мінометів оборонців Гнутового, Павлополя, Лебединського та Талаківки. З озброєння БМП російсько-окупаційні підрозділи гатили в районі Новотроїцького. В районі Красногорівки противник активно застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети. Гаряче вчора було і на Донецькому напрямку, де російські найманці застосовували по українських воїнах практично весь арсенал важкого озброєння. По захисниках Троїцького вони гатили зі 152-мм артилерійських систем, мінометів 120-го та 82-го калібру. Міномети 120-го калібру ворог застосовував також під Авдіївкою та Луганським. З 82-мм мінометів бив по оборонцям Кам'янки, Верхньоторецького та Авдіївки. Танк обстрілював наших захисників в районі Кам'янки, а БМП – опорні пункти поблизу Верхньоторецького та Пісків. Активізація ворожих снайперів спостерігалась вчора у Троїцького. На Луганщині ворог обстріляв з протитанкових ракетних комплексів захисників Новозванівки. По оборонцям Новоолександрівки, Катеринівки та Кримського гатив з гранатометів. З реактивних систем залпового вогню «Град-П» російсько-терористичні підрозділи обстріляли вчора житлові квартали Авдіївки. Аби подавити вогневу активність ворога, нашим підрозділам доводилось відкривати вогонь у відповідь. Троє українських воїнів вчора загинуло. Вісьмох було поранено. В Україні з 1 квітня розпочнеться місячник здачі зброї. Принеси незареєстровану рушницю добровільно і будеш звільнений від покарання. Подробиці далі у випуску. Сама процедура здачі зброї доволі проста. Заповнюють заяву, розбирають рушницю та фіксують номери, перевіряють її справність. Ось і все. Людина вільна, а не облікована зброя відправляється на зберігання. Здають не тільки вогнепальну зброю, а й гранати, саморобні пристрої, газову зброю. Якщо знайшли або зберігаєте гранати чи снаряди, то в такому випадку оперативну групу можна викликати за телефоном 102. Місячник здачі зброї триватиме до 30 квітня включно. Слід зазначити, що громадяни, які добровільно здали незареєстровану зброю саме в цей період, звільняються від будь-якої кримінальної відповідальності. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Затримано кілера, який двічі намагався вбити миколаївського підприємця. Йому вже оголошено про підозру. Доказів для цього поліція зібрала достатньо. 1 лютого у Миколаїв сколихнула звістка про напад на одного з підприємців. Зловмисник важко поранив його і намагався довести справу до кінця – вбити. Чоловіка затримали. Ним виявився 32-річний миколаївець із багатою злочинною біографією. Вже скоював розбої та вбивства, за що й був засуджений. Та й спроба вбити цього підприємця була не першою. Саме на нього вказали свідки останнього нападу. Сам затриманий свою причастність до стрільби заперечує. Даже не знаю, предъявляют нападение на бизнесмена. Нет, я не стрелял ни в кого. Правоохоронцями було перевірено 10 об'єктів, де підозрюваний мешкав, працював. Обшуки дали позитивний результат. Було знайдено цілий арсенал зброї. Доказів виявилось більш ніж достатньо. Нами було затримано особу, яка обґрунтовано підозрюється в ряді скоєння особливо тяжких злочинів, які мали значний суспільний резонанс на території регіону, в тому числі замаху на вбивство відомого в області підприємця. Це стало можливим завдяки щоденній кропіткій оперативній роботі абсолютно всіх наших співробітників. Щодо роботи поліції над розкриттям цієї справи неодноразово звучала критика. Я вважаю, що це
просто життєва непомірковність і відсутність мудрості людини. Але буває таке, що у людини болить, і людина може не втриматись. Тому хай ці, хто намагається там сьогодні розповідати про те, що сьогодні поліція не виконує свої завдання, це не є правдою. Поліція сьогодні стоїть на шталі захисту інтересів громади Миколаївщини. На сьогодні слідчі дії у цій справі тривають. Опитуються свідки та доводиться причетність затриманого до підпалу автомобіля підприємця. За сукупністю статей, за якими чоловіку пред'явлено звинувачення, йому загрожує позбавлення волі терміном до 15 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Зміни у виплаті пенсії слід чекати частині українських пенсіонерів. Це стосується тих, хто отримує виплати у російських банках. Подробиці у наступному сюжеті. З 1 квітня пенсіонери, які раніше отримували свої пенсії у відділеннях російських банків, обслуговуватимуться у відділеннях Укрпошти. І це не жарт. Про це офіційно повідомляється на сайті Пенсійного фонду України. Це рішення пов'язане з указом президента України від 15 березня нинішнього року та рішенням Ради нацбезпеки і оборони. Воно стосується 5 банків, центральні офіси яких знаходяться в Росії. Під дію указу потрапило 7% пенсіонерів. Дата виплати пенсії зберігається. Картки цих банків також працюватимуть, ось тільки нарахування від пенсійного фонду на них не надходитимуть. Якщо пенсіонер не має бажання ходити на пошту за грошима, то йому потрібно написати заяву до районного відділення пенсійного фонду, щоб пенсію приносили додому або ж перевели на обслуговування до одного з українських банків. Раніше саме російські банки приваблювали клієнтів-пенсіонерів нарахуванням відсотка на пенсії. Тепер таку послугу надають і українські банки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Засідання виконавчого комітету міської ради без міського голови відбулось сьогодні. Які питання ухвалили, а які ні – дивіться далі. Засідання розпочалося з блоку питань з опіки, який ухвалили майже без обговорень. А от із встановленням тарифів на оплату окремих видів ритуальних послуг комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба», зокрема, риття могил, такого не сталося. Вказані на тариф на літнє і зимнє время, ну, у нас не вказано абсолютно граничні якісь дати. Тобто, коли літо закінчується, то вже починається зима, треба уточнити. К сожалению, здесь это в таблице нет. Також відмовили підприємству АТБ у встановленні рекламних споруд на стовпах, пояснюючи незадовільним станом останніх. Поки за стовпами не регулюється. Тобто недавно у нас на мосту падав стовп з реклами. Він виїжджав в центральний район і збирався. Також відправили на доопрацювання питання щодо дозволу розміщення дошок-оголошень підприємця Андрія Іваницького у ліфтах та на дверях під'їздів. Причиною відмови стала відсутність адрес у запиті на дозвіл. Где? То есть я должен знать, да, что у меня на моем подъезде висит обшарпано, и это не Іваницький, это кто-то другой. Или это Іваницький? А приємною новиною стало ухвалення рішення про перерахування платіжок за тепло за січень для мешканців будинків, в яких не встановлені теплові лічильники. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В українському офіцерському складі поповнення 80 випускників Одеської військової академії отримали лейтенантські погони. Про це розкажуть наші колеги з військового телебачення. 80 новоспечених лейтенантів Одеської військової академії отримали омріяні офіцерські погони. Урочистий ритуал за традицією відбувся на площі біля монументу «Крила перемоги». Після оголошення наказу міністра оборони України погони випускникам вручили начальники факультетів та провідних кафедр. Наша військова академія випускає спеціалістів високомобільних десантних військ, військової розвідки, сил спеціальних операцій і тилу. Це ми випускаємо зараз. Також в цьому році ми випускаємо спеціалістів озброєння, які отримують ступер магістр, і у них випуск буде трошки пізніше. Ми коли поступали, був ще мирний час, і ми всі свідомо йшли на це, і ми знали, що таке може статися, що ми будемо до цього готуватися. Зараз іде війна вже не перший рік у нас на Сході. І ми всі розуміємо те, що певний час ми будемо знаходитися там, ми будемо виконувати бойові завдання. Наступного дня на плацу рідного вишу випускники отримали дипломи магістрів та склали присягу вірності кодексу честі офіцера, який зачитав цьогорічний золотий медаліст лейтенант Дмитро Стеха. Завтрашній день ми прибудемо у підрозділи. Це для нас буде справжнім випробуванням, тому що офіцер
повинен завоювати авторитет свого особового складу. Почуття гідності, почуття гордості, гідності за те, що наша держава має можливості виховувати і плакувати такі кадри, гордості за те, що в мене є такий син. Прощаючись з бойовим прапором академії, лейтенанти востаннє у складі навчальних підрозділів пройшли урочистим маршем. На молодих офіцерів чекає служба у бойових частинах та з'єднання Збройних сил. Анастасія Ільяш, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення. Стройовий марш військових, запальна оркестрова музика та пісні до третьої річниці від створення формування Національної гвардії України відбулись урочистості. Вже 3 роки Національна гвардія України стоїть на варті миру. Урочистий марш до святкування річниці відбувся вздовж вулиці Адміральської. Богдан, військовослужбовець, розповідає, що служить 4 роки. За цей час вже двічі брав участь в урочистому марші. І хоча знає всі рухи, хвилюється. Ну, готувалися ми якби недовго, ми це вміємо вже. Емоції тільки позитивні. Якби пройти в нашому місті урочистим маршем, це дуже навіть добре. Щоб люди бачили нас, чули нас, знали, хто ми, де ми, що ми робимо, чим займаємося. Ну і також записувалися в наші ряди до лав Національної гвардії України на службу за контрактом. Солдати також розповіли, що пісня, яку співали у кінці маршу, написана самими військовими, тож виконували її сумлінно. Козацька слава ожива, підпіска лава. А після офіційної частини військовослужбовці організували музикальний флешмоб на вулиці Соборній в Каштанному сквері. Виконували твори видатних українських авторів та власні, що привернуло увагу людей різного віку. Дітлахи танцювали, а городяни намагались не прогавити жодного звуку оркестру. Паралельно з флешмобом городяни мали змогу дізнатися про служби військових, адже солдатам було тільки в радість відповідати на запитання. Проводимо агітаційну акцію з метою популяризації нашої структури і також проводиться флешмоб, як ви вже бачили, флешмоб оркестру нашого військового. От. Люди підходять, люди цікавляться, що таке служба за контрактом, ми про себе розказуємо, чим ми займаємося, наші задачі. От. Всі ці питання отут. На центральній вулиці міста ми обговорюємо, власне. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери завітали до одного з дитячих садків Авдіївки. Які подарунки вони привезли, дивіться далі. Вже не вперше волонтери завітали до дитячого садочку. Вони вже привозили їжу та одяг, цього разу – іграшки. Дітлахи та дорослі з 3 міст збирали та купували іграшки для авдіївських дитсадівців, аби показати, що вони не одні. А діти з завзяттям обирали собі нових улюбленців. Ми привезли дитячі іграшки по дитячим садочкам від вінницьких, житомирських, київських дітей, які побачили по телевізору, який жах твориться в нас в Авдіївці, і вирішили від себе поділитися своїми іграшками, передати їх на небезпечну територію. Це дуже велике свято для таких дітей, бо кожен день вони стикаються з обстрілами, бояться, а тут ми даруємо їм свято. На сьогодні в місті Авдіївка працюють 4 дитячих садочки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Пересадівка на Миколаївщині в молодій родині сталася біда. Дворічний Єгорка потребує дороговартісного лікування. Докладніше розповість Валентина Гурова. В сім'ї Катерини та Сергія Лунгол 3 маленьких дітлахів – 2 дівчинки та хлопчик Єгорка. Він молодший. Влітку 2016 року до них несподівано прийшла біда. Граючись на подвір'ї, Єгорка впав у бочку з водою. Коли дитину дістали, дихання та серцебиття вже не було. За допомогою сусідів та швидкої допомоги хлопчика діставили до реанімаційного відділення, де той пробув 23 дні. Значально сказали, що буде все плохо. Тоді ще у нас не було заключення МРТ. 23 дня ми пробули в реанімації, після того ми пробули 1,5 місяця почти в неврології, там же на Миколаївській. Состояние було таке же, в принципі, змінень як такової нету.
Магнітно-резонансна томографія головного мозку показала, що відновити повну життєдіяльність дитини не вдасться. Тепер щомісяця Єгора відвозять на реабілітацію до обласної дитячої лікарні. Батьки не миряться із діагнозом та ладні зробити все, аби син одужав. Направляли дитину і до Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматтит» в Києві. Але і там прогнози невтішні. По Израилю предложение. Они обещают, что могут вывести его с этой бодрствующей комы. Никаких они тоже гарантий не дают. Есть шанс того, что он хотя бы начнет что-то понимать, хотя бы, как говорится, придет к нам. Но сумма там нужна. Там 42 тысячи долларов. Это только пребывание одного месяца в то, что Егор там будет пребывать. І це сума лише за перебування в клініці. З урахуванням препаратів та лікування сума виходить приблизно 150 тисяч доларів. Також є клініка в Китаї, яка готова допомогти в лікуванні хлопчика. Точного определення, яким методом лікування вони будуть займатися, вони не дали. Вони написали тільки, які методи у них є. Так же само, що вони можуть зробити, вони не говорять. Як говориться, як будуть лікувати, теж вони не говорять. Ну, стоїмость до 11 тисяч доларів. Лікування у КНР можна почати вже 21 липня поточного року, але таких коштів родина не має. Допомогти в зборі коштів пообіцяли волонтери та громадські організації, які також не опускають руки та роблять все можливе для Єгора. Писали в клініки, які узнавали, нам хто советував, ми все делали, благотворительні фонди обращалися. Вот. Ну, поки ніяких не було результатів, тільки відповів Ізраїль і КНР. То, что они готовы принять, но Израиль запросил около 3 миллионов гривен за лечение, а КНР 11 тысяч долларов. Мы будем обращаться ко всем неравнодушным, постараемся собрать нужную сумму для того, чтобы вложиться в сроки, для того, чтобы ребенок мог пройти реабилитацию. Пообщавшись с родителями, посмотрев на ребенка, мы видим, что ребенок действительно целеустремленный, несмотря на сегодняшние его трудности, и мы уверены, что он добьется... Ми доб'ємося вместе положительного результату і все буде добре. Зараз Єгорка знаходиться вдома з батьками та сестричками, які також вболівають за нього і чекають його одужання. І хочу, щоб братик виздоровів, щоб він міг бігати і стрибати. Маленькому Єгорові всього 2 роки. Він сильний та життєлюбний. Батьки звертаються за допомогою до всіх небайдужих, адже важлива будь-яка підтримка. Переказати кошти можна на розрахунковий рахунок громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» за номером 26 00 80 60 74 82 56, за реквізитами Приватбанку ОКПО 37-63-05-76 МФО, 32-66-10 в графі на лікування Єгорки. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська земля багата спортивними чемпіонами. Наша знімальна група поспілкувалася з майстром спорту міжнародного класу з бадмінтону Юлією Казаріновою. Які досягнення в спорті вже має і про що мріє дівчина – дивіться далі. Дівчина розповідає, посприяли її такому довготривалому шляху у цьому виді спорту 3 людини – її батьки та тренер. Родители упорно водили меня на бадминтон. Наверное, первый год я просидела просто на лавочке, мне это не было интересно. Вот. А потом потихонечку тренер меня заинтересовал. Я уходила, возвращалась в подростковом возрасте, когда это действительно сложно, когда такие перестройки идут, особенно у девочек. И я бросала, потом возвращалась обратно. Это действительно было так. За свою спортивну кар'єру Юлія брала участь у великій кількості різноманітних змагань. Була чемпіонкою в юніорській віковій групі, двічі призеркою юніорських чемпіонатів Європи. Але тривалий час вважала своїм спортивним Еверестом звання чемпіонки України. Адже дівчина вже 6 років в складі збірної України з бадмінтону, а от чемпіонський титул до останнього часу не виборола. К сожалению, все время я була вторая, третя, не удавалось одержати і взяти первенство. И это был такой сложный этап подготовки. Скажу, ну, действительно, выложилась максимально. Старання не минули марно. Юлі нарешті вдалося досягти довгоочікуваного звання чемпіонки України. Але через півторарічну перерву у спортивній кар'єрі дівчина не змогла пройти відбір на чемпіонат Європи з бадмінтону в особистій першості. У нас
к сожалению, титул чемпиона не позволяет участвовать в чемпионате Европы. Мы должны отобраться по рейтингу. Для этого нам нужно отыграть большое количество турниров, чтобы заработать рейтинг. Але дівчина не засмучується. Зараз Юлія відновлюється після української першості, тренується та тренує підростаючих зірок українського бадмінтону. І це є головною внутрішньою дилемою – чи продовжувати свою кар'єру, чи займатися виключно тренерською. Мне нравится работать, я просто обожаю свою работу, действительно, это мне приносит удовольствие. Но мне нравится выступать также, потому что это уже стало жизнью. Это не просто какое-то увлечение или хобби, это жизнь. Та допоки вибір не зроблено, дівчина продовжує тренуватися сама і вже має плани на майбутнє. Зокрема, з наступного сезону Юлія знову почне підкорювати європейські чемпіонати. І впевнена, що вже наступного року разом з іншими українськими спортсменами поїде на головний чемпіонат Європи з бадмінтону в особистій першості. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Зіграно чергову гру в рамках чемпіонату України з баскетболу. На паркеті спортивної школи «Надія» зустрілися два давні суперники – баскетбольний клуб «Миколаїв» і «Хімік» з Южного. Про результати гри дивіться далі. Після поразки в Южному гравці Сергія Кирлана знайшли в собі сили протистояти діючому чемпіону України на власному паркеті. Початок матчу команди провели досить рівно. Рахунок гості відкрили вже на другій хвилині матчу. Проте вже за мить один з лідерів корабелів Денис Іванов відповів тією ж монетою. Далі відбулася перестрілка снайперів клубів, з якої переможцями вийшли гравці Хіміка. Проте господарі паркету все ще не відпускали у рахунку своїх опонентів. Але ближче до закінчення чверті гравці в зеленій формі все ж таки змогли нав'язати свій баскетбол та відірватися у рахунку на 11 балів – 16-27. В другій десятихвилинці миколаївці спробували скоротити відставання, і в один з моментів різниця в рахунку становила всього 6 балів. Проте підопічні Валерія Степановського швидко відновили власну перевагу до потрібного їм рівня – 36-52 після другої чверті. В третій десятихвилинці господарі зуміли вирівняти гру та навіть мінімально виграти чверть, проте розв'язка матчу ще була попереду. 5 триочкових поспіль на початку четвертої чверті від підопічних Сергія Кирлана дозволили повернути інтригу. Героєм матчу став Олексій Ануфрієв, який холоднокровно реалізував один дальний кидок за одним, і вже за 3 хвилини до закінчення основного часу різниця в рахунку становила всього 1 бал. Після цього окрилені корабели вийшли вперед і на останній секунді все той же нестримний Олексій Ануфрієв реалізував свій 6-й триочковий та перевів гру у овертайм. Боротьба точилася до останньої секунди, але перемогу все ж таки здобув чинний чемпіон країни. Хімік став першою командою, що потрапила до півфіналу плей-офф. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Крапля роси на пелюстці хризантеми. Під такою назвою в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір японської поезії. До прекрасного долучилася і наша знімальна група. Формат поетичних вечорів не новий для бібліотеки. Останні 3 роки тут відбувалися заходи з циклу «Нобелівські лауреати», де щомісяця відзначали поетів, говорили про їх життя, декламували вірші тощо. Ідея впровадження таких суто тематичних вечорів виникла не випадково, адже 2017 рік є роком Японії в Україні. Ініціювала незвичний для нашого міста поетичний вечір за кращими зразками японської лірики Галина Зінов'єва, виконавчий директор Товариства японської культури Татікадзе. Как-то больше уделяется внимание всегда национальному костюму, музыке, чайной церемонии, кибана. Но вот о поэзии мы давно-давно уже не говорили. В Николаеве ведь все-таки есть и люди, которые пишут стихи в стиле в японском, и есть люди, которые совершенно не знают о японской поэзии. То есть мы все, кто хочет узнать, все, кто хочет представить свою поэзию, все, кто интересуется культурой Японии, мы сегодня ждали их гостей. Гостей заходу познайомили з основними відмінностями Японії – її культурою, архітектурою, кухнею та музикою, які завжди зачаровували європейців своєю незвичністю. Також гостей познайомили з різновидами японської поезії – танка і хоку, або хайку. Як їх розрізняти та їх відмінності від європейської поезії? Зовсім інакше побудовані рядки, вірші. І там є доволі жорсткі правила,
ніхто не жениться за якимись там ритмами, але є певні доволі чіткі ритми і правила внутрішні, які існують багато тисячоліть. Це інший світ зі своїми образами, своїм баченням, з яким цікаво познайомитись, заглибитись у нього. Нарисовано пером. Кисті і туш так і остались, лежать на блюді. Для того, щоб зрозуміти цю поезію, ти починаєш думати, що в ній є якісь асоціації, ти хочеш їх віднайти, да? Тому що у японців одні асоціації, да? У них є, скажімо, там вітер може бути кольоровим, у нас такого немає. Тому це іноді складно зрозуміти, але самі поетичні образи дуже свіжі, незвичайні, і це великий досвід для читача, який любить поезію взагалі. Відкритий формат зустрічі дозволив всім бажаючим продекламувати поезію відомих японських митців, а також власні вірші, написані стилями танка чи хоку. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це були всі новини. Я з вами прощаюся. Вдалого завершення дня!